До цього місця нам дійсно допоміг Господь. Дякую Богу за можливість бути в церкві Ковчег. Свій час, під час навчання в університеті, мабуть, близько 5 років, відвідував її разом зі своїми братами, сестрами, співали в хорі, служили Богу. І дякую Богу, що прийшов час і Він дав знову можливість бути тут. Хвала Йому за це. Я прочитаю один віршик з Біблії, це книга пророка Єремії, 12 розділ, прочитаю 5 вірш, Єремії 12:5. «Як ти з пішими бігав, і вони тебе змучили, то як будеш змагатися з кіньми? Ти в спокійному краї безпечний, та що будеш робити в повідді Йордану?» Так поклалося на серце прочитати це місце священного писання. Нещодавно я працюю у нас на Віковці в міській раді, і нещодавно прийшов лист на пошту про те, що там, де наше місто, Нова Каховка, знаходиться велике Каховське водосховище, і ті, хто займається гідрометео всякими речами, там, погодними умовами, ті, що передбачають, що буде на воді і так далі, повені, розлиття річки, вони попереджали про те, що ось-ось має бути розлиття річки. Так як водосховища із Київського, там у нас 6 водосховищ в Україні по Дніпру, якщо брати, вони скидаються поступово більше, більше, більше. І те останнє водосховище наше, Каховське воно називається, воно найбільше наповнюється. І так як зараз не контролюється воно українською владою, а контролюється тими людьми, ніхто не може точно сказати, як далі буде із водою. Вода піднімається, ніхто її там не скидає, ось на тому Каховському, на той Каховській греблі, на ГЕС. І тому попереджають, є небезпека, може бути повінь. І це так закликало мене до роздумів про цю річ. Справді я вам скажу, що повінь дуже страшна річ. Не така страшна, як війна там, чи голод, але, я думаю, доволі небезпечна, правда? І ми бачимо часто і з розповідей людей, і з інших історій, що бували такі випадки, що люди були не готові і так далі. Люди, можливо, не попереджені були про те, що буде повінь, або якась інша річ, десь гребля зламалася, вода пробила ту греблю, пішла і затопила багато населених пунктів. І таких подій, новин ми можемо багато з вами чути. І знаєте, читаючи це місце священного писання, воно наштовхнуло мене на роздуми про одну цікаву річ. Справді, війна, яка прийшла на нашу землю, вона дещо схожа з такою повінню. І читаючи це місце священного писання, воно мене наштовхнуло до того, що задати самому собі запитання, що я буду робити у повідді, або російською мовою, наводненні Йордана. Що я буду робити? Знаєте, коли почалась війна, 24 лютого почалися обстріли нашого міста, у нас там заходилися військові частини, ось, які охороняли Каховську ГЕС, і почалися масові обстріли, ракетні і так далі. Думаю, ви в Києві теж це все чули, бачили, відчували. І багато людей почали бігати і задаватися питанням, що робити? Що робити? Як поступати? І знаєте, що дуже важливо для нас, християн, що Господь нас, християн, через пророче слово, через проповіді братів часто попереджав про те, що війна прийде. І знаєте, як в нас такий псалом, він говорив через пророків. Не раз і не два Господь говорив через пророків про те, що грядуть такі часи, грядуть такий момент, коли прийде війна на нашу землю. І наш пресвітер десь за 11 місяців до того, як почалась війна, поїхав до Божого сосуда предстати. І Господь каже, що каже, вийшов сатана на широту землі побивати. І каже, що буде воєнне положення. Сильно, но коротко. І многі города будуть розрушені, і многі селення будуть розрушені. Господь попереджав, що прийде така повінь. І як важливо було в той час зробити висновки, правда? Треба було б підготуватися до тої повені, правда? І дивишся часто і задаєшся питанням, Господи, а як підготуватися? Як підготуватися? Знаєте, як Ной готувався, коли Господь йому сказав, що буде на землі великий потоп? Що він почав робити?
Будувати ковчег, правда? Почав будувати ковчег, думає, будує, а як я буду в цей час в плаванні, а чи не протече мій ковчег, а чи там пташки як будуть, як звірі будуть між собою, як я буду жити, що заготовити, Господь все це побережав, правда? І він хотів, щоб Ной був готовий до початку потопу. Ной підготувався, але тільки один Ной разом зі своєю родиною, правда? Пройшов час, багато людей бігли до ковчега, але Господь уже закрив двері. Не підготувалися до потопу, не підготувалися до тої повені. Але як важливо, брат, сестри, в цей час бути готовими. Господь попереджав нашу церкву про те, щоб мали запас їжі на місяць часу. Господь попереджав, щоб мали запаси там, інших речей, продовольства якогось, муки, цукру і так далі. Пам'ятаю, один раз приїжджаємо до одної сестри і брата з нашої церкви, і кажемо, ну вже війна почалася, вже ж давно пресвітер попереджав про те, що має всіх бути запаси. Приїжджаємо і кажемо, ну як у вас, є у вас цукор? Да, ми запаслися, каже. Ми, як оце, брат Вася, як ви казали пресвітеру, каже, ми запаслися. А скільки у вас цукру, каже? Цілий кілограм. Знаєте, думаю, ого, думаю, цілий кілограм запасу, то правда мало. Його наскільки вистачить? Не набагато, правда? Я дивлюся, і часто Господь нас попереджав, і ми мали бути готовими, щоби коли прийде повінь, моя і твоя віра, вона залишилася твердою у Господі. Алілуя нашому Богу. Як добре, що твоє і моє основання було покладене не на піску, а на камені, правда? І прийшли бурі, прийшли вітри, Господь дивиться, каже, ні, стоїть. Стоїть той дім. Наперли ті бурі, води так сильно на той дім, а дім стоїть. І це ж добре, правда? Знаєте, брат, сестри, але прийшла повінь, прийшла війна. І Господь наш Бог, Він добрий Бог. І Він не каже, що, ну я ж вас попереджав, щоб ви були готові. Ну раз ви не готові, то ото йдіть там, що з вами вже буде, то вже і буде. Ну, протече той човен, ну що вже зробиш? Ну, повінь пішла втопити, ну що ж уже, як є. Але наш Господь не такий, хвала Йому. Бо Він Господь живий і діючий. Хвала нашому Богу, брат, сестри. І Він, коли бачить, що я і ти десь не підготувалися, Він бере і сам допомагає у тяжких проблемах. Як допомагає нам Господь? Знаєте, Господь допомагає нам часто, коли ми починається, знаєте, та буря, чи повінь піднімається, коли розливається Йордан, і люди часто бігають і спрашують, що робити? Мені доводилося, живучи в окупації, ось близько 9 місяців, я вам скажу, що доводилося бачити багатьох людей, які дуже розгублювалися під час війни. Раніше, наприклад, ця людина ніколи ногою не ходила по населеному пункту. Вона завжди їздила в магазин, в школу на автомобілі, туди на автомобілі. Прийшла війна, прийшли ті небажані гості, і людина далі їздить на машині. Зупиняють на блокпосту. Гарна машина. Іномарка, сучасна, забрали іномарку. І людина їздить на велосипеді. Знаєте, я дивився, як люди розгублювалися, а що робити? Хтось не мав запасу, пам'ятаю, одна жінка бігала по вулиці, в неї син, і казала, дайте хоч трошки картоплі, дайте хоч трошки муки, дайте хоч трошки чогось там ще, бо немає що їсти. Вона справді голодала, бігала по вулиці, люди щось давали, люди щось виносили, людина не була готова до такого роду подій. Людина не була готова до такої повені. Але знаєте, як добре, брат, сестри, я зрозумів одну дуже важливу річ. Як добре, що в нас християн є велика християнська родина. І як добре, знаєте, колись Петро, пливучи по Генесарецькому озері, пливе і каже, закинув сіті, витягує сіті, написано, що почав його човен тонуть. Знаєте, що робить Петро? Він кричить Іоанну і Іакову, каже, підпливіть, поможіть мені. І Іоанн, Іаків підпливають і допомагають Петру. Як добре, брати та сестри, коли починається така повінь, що в нас є друзі, християни. І я вам засвідчу, що Господь дуже сильно діяв через друзів християн. Коли вже нас звільнили, наше селище Веселе, міський голова позвонив, каже, Богдан, займися там евакуацією людей, тому що я там знаходився якраз на тому місці. Каже, займися, ти молодий, зможеш побігати, покликати людей. Це дуже була небезпечна справа, я вам скажу. Я думаю, хто приїде за цими людьми на евакуацію? Лінія фронту, ну, через річку Дніпро. Ну, Дніпро там, ну, до кілометра шириною, вже на тій стороні стоять ті люди. І знаєте, я думаю, хто приїде? Хто приїде під ці обстріли?
хто прийде взагалі сюди? Знаєте, зібрали людей, думаю, ну, сказали евакуювати, значить, треба зібрати. Зібрали людей, виходжу там, знайшов місце для того, щоб було безпечно людей евакуйовувати. Під'їжджає два бусіка. Я дивлюся, а за рулем наші браття-християни з Кривого Рога. Я думаю, оце так да. Виходить один там із тих людей, хто в міській раді працює, каже, що, каже, я тобі твоїх братів, каже, привіз. Я думаю, ну, ніхто інший не приїхав би, окрім моїх братів. Відходжу, дивлюся, ну, мій друг, старий, знайомий, не було телефонів, щоб йому, ну, щоб він не міг попередити мене, що він їде, знаєте, тому що там не було зв'язку. І дивлюся, кажу, Коля, кажу, вітаю тебе. Дивлюся, з іншого бусяка виходить, там єпископ місцевий з Кривого Рога. Каже, слава Богу, браття. Думаю, слава Богу, браття. Загрузили людей, помолилися там, проєвангелізували їх всіх. Другий раз приїжджають, третій раз приїжджають, зламалися їхні бусики. Там все поламали, що тільки можна було, каже, не можуть приїхати. Ну, каже, а люди хочуть то евакуйовуватися. Дзвонить мені знову там один із начальствуючих наших, каже, каже, ваші криворожських братів поламалися бусики. Каже, ніхто не хоче їхати, людей забирати. Ну, каже, я знайшов ще, каже, ваших братів з Баштанки. Таке місто є в Миколаївській області. Каже, приїдуть, каже, ваші браття з Баштанки. Думаю, хорошо. Приїжджають браття з Баштанки. Забирають людей. Думаю, ну, хто міг би приїхати, як, не ві... як наші християни? Каже, третій раз уже приїжджає, ну, не третій, там якийсь п'ятий чи сьомий. Каже, знаєш, каже, і в цих бусик поламався. Думаю, ну все, ніхто не приїде, каже. Ну я, каже, знайшов, каже, ще братів ваших з Нового Буга приїдуть з Миколаївської області. Точно, приїжджає два бусіка, браття з Нового Буга. Я їх ніколи, не, ну чесно скажу, не з Баштанки, не з Нового Буга, нікого не знав ніколи. Але кажу, слава Богу, і відповідають, слава Богу, значить наші. Знаєте, забрали її, знаєте, я зрозумів, що коли наводнені Йордана, як добре мати друзів християн. Господь дуже багато речей зробив через віруючих. Прийшла, коли російські війська пішли на той лівий берег, у нас десь близько місяця не було хліба. Взагалі, люди пекли коржі. І знаєте, була така можливість, не було точніше можливості позвонити, але одного разу вдалося вилізти на п'ятий поверх, у нас там п'ятиповерхівки в селищі. Дозвониться до братів, і браття кажуть, що треба? Я кажу, хліба немає. Привезіть хліба. І знаєте, брат-сестри, проходить час, не повірите, приїжджає від там, органів самоврядування один бусик і кожному по одній хлібині тільки. Приїжджає, християни привозять величезний бусик за ними слідом, величезну фуру, і хліба було стільки, що люди брали, брали, брали і кажуть, нам вже немає куди брати. Яка величезна різниця. Знаєте, підходиш і кажеш, ну ще можна взяти. Повезли в друге селище, повезли в третє селище людям пороздавати. І я зрозумів, брати та сестри, як добре, що коли отака повінь нас настигає, як добре, що разом з нами прямують до Царства Небесного ще багато інших човнів, віруючих християн. Алілуя нашому Богу. Знаєте, брати сестри, приходить час, Господь інколи робить такі речі, коли починається повінь. Пам'ятаєте, написано, що за днів жнив Йордан був розлитий, і євреї підійшли до цього Йордану. І що Господь робить з цим Йорданом? Ісус навіть підходить, каже, священники, ану беріть ковчег завета. Підходять вони до води, і річка Йордан розступається. Одна до Адми, друга стеклася взагалі в мертве море. І Господь часто буває так, коли приходить повінь, Господь бере і вирішує цю проблему. Якась проблема зі здоров'ям, якась ситуація на роботі, якась нужда в родині, якісь, можливо, фінансові проблеми. Господь часто, коли приходить ця повінь, Господь бере своєю рукою і цю нужду вирішує. Добрий наш Бог, алілуя йому. Але знаєте, брати сестри, іще є один випадок, я вам скажу. На кінець Господь бере, а інколи Господь, брати та сестри, бере і не розступаються ті води. А Бог бере нас за руку і веде по тим водам повені, як колись Петра по Генісарецькому озеру. Алілуя нашому Богу. Як добре, брати сестри, що в нас є Господь. Він бере за руку, бачить, каже, що проблема в тебе. І каже, я візьму тебе за руку. Я, каже, не обіцяв тобі, що ти не підеш через води. Я не обіцяв тобі, що ти не підеш через огонь. Каже, ти підеш через огонь. Но він тебе не опалить. Ти підеш через воду.
Ну не потоплять вони тебе. Алілуя нашому Богу. Бо живий Бог є разом із нами. Слава нашому Богу. Він добрий Бог. І, брати, сестри, коли повінь приходить, і коли бачиш, що твоя нужда не розрішається, вічний Бог бере за руку і каже, слідуй за мною. Каже, Петро, не будь невіруючий, а будь віруючий, бо я Бог, і я з тобою. Проведу тебе, захищу тебе і збережу тебе. Алілуя нашому Богу. Знаєте, наостанок хочу розказати, що така була ситуація. Колись треба було, привезли цю гуманітарну допомогу, і треба було поїхати по нижнім вулицям, які дуже близько до Дніпра, для того, щоб людям сповістити про те, що буде хліб, що будуть роздавати. Привезли віруючі. І так пам'ятаю, така вулиця у нас іде, вона паралельно Дніпру, і дуже вона, ну, близько до Дніпра. І одного разу треба було мені поїхати, сів на велосипед, поїхав для того, щоб людям повісити оголошення біля магазинів. Магазини не працювали, але люди часто приходили туди для того, щоб поспілкуватися, якісь новини почуть. Хтось комусь дозвонився, десь якісь новини там чи ще щось, люди збиралися. І пам'ятаю, приїхав до одного магазину, повісив таке велике оголошення, що на таку-то годину ми вирішили зробити, щоб наше село розбить по вулицям, щоб не всі, знаєте, натовпом приходили. Тому що бувало так, що прилітали і дрони, і прилітали слідом за дронами міни. Не раз доводилося бачити, як вони там в метрах 300-200 від тебе розриваються. Ось, і знаєте, я пам'ятаю, поїхав одного разу для того, щоб вивісити оголошення, вивісив, і починається обстріл. Думаю, господи, мені треба ще в один магазин проїхати, а треба їхати при, ну, по вулиці, яка йде вздовж Дніпра. Думаю, господи, як мені туди доїхати? Починається обстріл, заховався, сижу, думаю, господи, поможи, треба ж доїхати, бо люди, ну, треба хліб їм. Знаєте, пересидів, зупинився обстріл. Я бігом на педалі, кручу по цій вулиці, дивлюся, ішов такий трошки дощ, не було так сильно пасмурно. Виїжджаю на цю вулицю, дивлюся, а з того берегу просто вона вся проглядається. І ні душі на дворі, ні душі. Всі по хатам поховалися, почався обстріл. Я думаю, господи, збережи. Кручу педалі, під'їжджаю, знову почали стріляти. Думаю, заховаюся під гараж, заховався. Біля з велосипедом стою, думаю, господи, поможи, благослови. Знаєте, чую так, десь стекла порозбивалися, десь в дерево влетіли ці кулі. З кулеметів, з автоматів бачив, що вони стріляли там. Ось заховався, думаю, Боже, дай сили, збережи. Все чую, зупинилося знову на педалі до іншого. Їду, знову почали стріляти. Я розумію, що я там сам один на вулиці. Нікого більше немає, тому що і дощ іде, і почався обстріл. Люди зазвичай ховалися в цей момент. А треба людям, браття і сестри, привезли хліб, треба людям його роздати. Знаєте, кручу, під'їжджаю до другого місця, знову починається обстріл. Заховався. Знаєте, таких разів 3-4 було. Думаю, господи, збережи. І знаєте, в той момент, там, будучи біля того гаража, я зрозумів, що поруч, разом зі мною, знаєте, на тому велосипеді, ангели-охоронці супроводжують для того, щоб зберегти і провести через ці води. Алілуя нашому Богу. Знаєте, доїхав до того магазину та повісив оголошення бігом. Думаю, Господь поки дає можливість зберегти, буду крутити педалі, виїхав на верх нашої села, заховалися, все добре. І знаєте, я дуже дякую Богу, що Господь через різні моменти беріг. Знаєте, ще хочу вам подякувати. Не раз доводилося, коли були якісь онлайн ваші зібрання, в нас там не було зібрань, ну, збиралися тільки групами. І чую на ковчезі під час нужд один брат заявляє, помоліться за братів і сестер, які в окупації. Я хочу вам подякувати, брат, сестри, за те, що ви за нас молилися. За те, що коли човен, знаєте, та повінь розлилася на нашу місцевість, і на вашій місцевості вона була, ми теж за вас молилися. Знаєте, я дякую Богу, що в нас є друзі-християни, які молитовно підтримують нас у наших проблемах. Алілуя нашому Богу. Воздай вам Господь, хай благословить вас Господь за те, що ви молилися, за те, що допомагали, можливо, не нашій місцевості, іншим місцевостям. Тут у вас теж було біля Києва багато різних проблем, за те, що ви трудилися і служили Богу, за те, що, знаєте, прийшла повінь, а ковчег, церква ковчег, вона далі рухається до Царства Небесного. Є брати та сестри в зібранні, недільна школа пішла на уроки, хор церковний на місці співає псалми, браття проповідують, церква молиться, вірші розповідається, псалми співаються, слава нашому Богу. Брати, сестри, дякуйте Богу, що повінця не застала вас урозплох, а що ви всі разом слідуйте за Богом. І давайте прославимо нашого Бога в молитві.